1200 метрів вже оновлено, в планах досягти ще 400. У центральному міському районі триває реконструкція самопливного каналізаційного колектора. Заміна старих труб діаметром 600 мм на нові поліетиленові діаметром 400 та 450 мм. Кошторисна вартість проєкту складає 8,6 мільйонів гривень. Кошти виділено в рамках природоохоронних заходів за рахунок цільових фондів із бюджету міста Кривого Рогу. Роботи стартували у серпні 2020 року силами підрядної організації. Наразі у розпалі роботи з розчищення та промивання чергової ділянки колектора. У міському управлінні екології наголошують, проєкт украй важливий для міста і, зокрема, жителів центрального міського району. По-перше, це поліпшує стан довкілля, адже запобігає його забрудненню неочищеними стічними водами у разі пориву трубопроводів. І, по-друге, це важливе соціальне значення, адже забезпечується відведення каналізаційних стоків від житлового сектору у центральному міському районі. Це житломасив Карачуни, військове містечко, приватний сектор вулиці Прорізна. Реконструкція колектора виходить на фінішну пряму. Завершити роботи підрядники планують до кінця року. Олег Ендріксон, Володимир Нестор, «Цей день».